За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил жоден український військовий не загинув, двох було поранено. На Луганському напрямку бойовики 6 разів порушили режим тиші, 3 рази вогонь вівся з мінометів. На Донецькій ділянці лінії розмежування окупанти 8 разів обстріляли позиції наших військових. В одному випадку було застосоване заборонене озброєння. Спочатку поточної доби станом на 12-ту годину в районі проведення операції об'єднаних сил зафіксовано поки що 2 випадки порушення режиму припинення вогню з боку російських окупаційних військ. Сталися вони на Донецькому напрямку. Так, о 2-й ночі ворог застосував стрілецьку зброю в бік оборонців селища Тарамчук. Обстріл вівся трошки більше півгодини, і наші захисники відкрили вогонь у відповідь з піхотного озброєння. І другим випадком став гранатометний обстріл позицій об'єднаних сил, розташованих на околицях селища Гнутове. Ця ворожа провокація, що сталася близько 6-ї ранку, також не залишилася без відповіді. Військовослужбовці Збройних сил України відкрили влучний вогонь у відповідь зі стрілецької зброї. Станом на цю хвилину ситуація на сході України залишається стабільною і повністю контрольованою нашими військовими. Бойових втрат в лавах українських військ від початку поточної доби немає. Другий тур виборів президента Грузії завершився перевагою в бік незалежного кандидата Саломе Зарубішвілі, яка підтримує збалансовані відносини з Заходом і Росією. За попередніми даними, її підтримали 59,5% виборців. Її суперником був опозиціонер Григол Вашадзе, який виступає за прозахідний курс. 66-річна Зарубішвілі з 2004 по 2006 обіймала посаду міністра закордонних справ. Вона також була послом Франції в країні, оскільки має і французьке громадянство. Зурабішвілі має підтримку керівної партії «Грузинська мрія». Сегодня мы, наконец, решительно отбросили свое прошлое. Прошлое, которое не давало нашему обществу укрепляться и идти к восстановлению. Наш выбор – это мирная Грузия, свободная страна с равными правами для всех. Наш выбор – это диалог с теми, кто сегодня за меня не голосовал. Григол Вашадзе теж був міністром закордонних справ Грузії з 2008 по 2013 роки. Він бізнесмен і в минулому кадровий дипломат. Каков бы ни был результат, мы достигли главных целей. Одной из них было создать объединенную оппозицию. Мы будем вместе, все только начинается. Міжнародні спостерігачі уважно стежили за голосуванням, оскільки опозиція заявляла про спроби влади вплинути на виборчий процес. Самі ж виборці кажуть, що голосування пройшло спокійно. Верховний суд Південної Кореї зобов'язав японську корпорацію Mitsubishi Heavy Industries виплатити грошові компенсації 28 південнокорейцям і їхнім сім'ям. Компанія насильно мобілізувала цих людей на примусову працю в роки Другої світової війни. Цю 89-річну жінку відправили до Японії, коли їй було 15 років. Я думала, что еду в Японию учиться, но когда я туда попала, там не было возможности учиться, и меня заставили пойти на завод работать. Загалом було 2 судових позови. Перший – від 5 колишніх робітників, яких насильно забрали на завод у Хіросімі. Через рік вони постраждали під час ядерного бомбардування. Суд зобов'язав Mitsubishi виплатити кожному позивачеві або його сім'ї до 150 мільйонів вон. Це 134 тисячі доларів США. Другий позов подала група з 23 жінок, які працювали на заводі Mitsubishi в Нагої. Їм повинні виплатити по 70 тисяч доларів. Мы выиграли суд. Я счастлив, но в то же время у меня смешанные чувства, потому что истцы должны были получить этот результат до того, как умерли. Но вердикт вынесен уже после смерти большинства из них, поэтому я расстроен. Минулого місяця Верховний суд також задовільнив подібний позов 4 південнокорейців щодо японської сталеливарної компанії «Ніпон». Влада Японії вважає ці рішення суду абсолютно неприйнятними, називаючи їх порушення міжнародного права. Вони посилаються на те, що питання про компенсації остаточно вирішили ще в 1965 році під час нормалізації відносин між країнами. Мер Дрездена покуштував шматочок 2-метрового штолона, випеченого найкращими кондитерами міста. Після цього відкрився різдвяний ярмарок «Штріцельмаркт». Найстарший у Німеччині.
й офіційно стартував святковий сезон. У центрі ринку красується вбрана ялинка, а поруч приваблює погляди відвідувачів дерев'яна різдвяна піраміда, найбільша у світі. Всюди барвисті вітрини, а в повітрі витає аромат різдвяної випічки. Рождественское настроение только начинает охватывать нас, потому что год был очень теплым. Но теперь рождественское настроение пришло. Я приехала из Кёльна и очень взволнована. Мне пока не удалось проникнуться духом Рождества, потому что лето было очень длинным, но здесь очень здорово. Штрицермаркт – один из найпопулярніших різдвяних ринків у Європі. Перша згадка про нього була ще у 1434 році. За старих часів він відкривався на один день. А тепер працює з кінця листопада до 24 грудня.